слухайте, вони ж його пиляють, вже все обрізали. То там залишаться тільки шишки зверху на тій ялинці. О, все, закінчили? Хватить чи що? Тю, криво попіляли так. З одного боку спиляли, з другого ні. О, це такі лісовики. Ні, дивіться, розвертається зараз. З іншого боку буде пиляти. Зараз трохи повернеться. Чи ні? Чи все, пішов? Отак. То ви поняли. Якщо десь такі криві ялинки, то те такі криві лісовики попіляли. О, а ні, зараз буде допилювати. Я напрасно так нагнала на дядьку. Повертається наче. Зараз зробить таку красуню на палочки. Получиться, типа, чупа-чупс такий. Ялинка чупа-чупс. То таку назву і напишу на відосику. Це почалося знову пиляння. То дивно, що вони взагалі то в вихідний день це роблять. Зазвичай по вихідних в Європі відпочивають. Навіть магазини не працюють продуктові. Так, бачимо, такий чупа-чупс получився, гарненький. А ви, будь ласка, якщо ще не підписалися, то підпишіться на мене. Я буду вам дуже за це вдячна, вам буде плюсик в карму. Напишіть мені будь-який коментар та поставте мені вподобайку. Дядько такий, трохи на гномика похож. Такі шапці червоненькі. Дякую, що ви побули зі мною, подивилися це відео. До зустрічі на наступному. Бо я вже трохи змерзла тут на балконі його знімати. Бо вийшла, в чому була.